Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася презентація виставки робіт видатного ізраїльського художника, графіка, ілюстратора, дитячого письменника, скульптора Нахума Гутмана. Наблизити ізраїльську культуру до миколаївців, дати відчути всю магію цієї східної країни. Все це стало можливим здійснити в рамках Днів ізраїльської культури. Подібна акція проходить в Миколаєві вперше. Мы начали делать проведение Дней культуры Израиля в различных городах Украины. И первый такой мы сделали Дни культуры в Одессе в сентябре месяце прошлого года. Это прошло с огромным успехом, и мы увидели, что это пользуется действительно популярностью. Мероприятия такого плана для Николаева безусловно важны, потому что вот связи, которые на сегодняшний день есть возможность налаживать и с Израилем, и с другими странами, представители, вернее, диаспоры, так сказать, представляющие, которые живут в нашем городе, а у нас, вы знаете, более 30 национально-культурных обществ. В експозиції представлено 26 репродукцій з колекції музею мистецтв Нахума Гутмана, виконаних олією, вугіллям, олівцем. На картинах ми бачимо не туристичний Ізраїль, це невеликі садиби, містечка. Художник багато зображував людей за буденними справами. Такою цю сонячну державу мало хто бачив. До речі, Дні ізраїльської культури включали в себе не тільки виставку. В принципе, в Николаеве израильскую культуру достаточно мало знают. И вот Дни израильской культуры в Николаеве, ведь выставки – это только одно из мероприятий, будет еще и показ израильского художественного фильма, и потом еще дегустация израильской кухни. Вот. Это тоже все входит как бы в некую парадигму израильской культуры. І якщо ці заходи тривали лише день, то виставка милуватиме око миколаївців до 20 березня. Олена Міщенко, Руслан Чернялі, телевізійні новини Миколаївщини.